Служба безпеки України затримала лікаря, який входить до військово-лікарської комісії Черкаського обласного військового комісаріату на вимаганні грошей від призовників. Лікар погорів на отриманні неправомірної вигоди за надання медичного висновку ВЛК про непридатність до проходження строкової військової служби. Правоохоронці затримали фігуранта справи поблизу місця роботи під час отримання чергового хабара. У межах кримінального провадження, розпочатого за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, тривають слідчі оперативні дії для встановлення інших фактів протиправної діяльності лікаря. Викриття зловмисника проводили спеціально зі слідчими Нацполіції під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури. Також до позбавлення волі засуджено суддю апеляційного суду Черкаської області, якого Служба безпеки України викрила на хабарництві. Досудове слідство встановило, що посадовець у 2018 році вимагав від місцевого жителя 30 тисяч гривень. Наразі Вищий антикорупційний суд залишив без змін обвинувальний вирок за частиною 2 статті 369 позначкою 2 Кримінального кодексу України та призначив покарання у вигляді позбавлення волі на строк у 2 роки. Викриття протиправної діяльності проводили спільно з детективами Національного антикорупційного бюро під процесуальним керівництвом Спеціалізованої антикорупційної прокуратури.